Дуже хочеться, щоб мій син зростав у мирній державі. Назар показує фото своєї родини, аби захистити найближчих людей, що у лютому добровольцем пішов на фронт. І з травня воював на Донецькому напрямку. У боях під Бахмутом отримав поранення. Згадує, поруч розірвався снаряд. Але що сталося, збагнув не одразу. Ні, не одразу. Я ще хотів встати, пробігтися, не вийшло трохи. Я ще вже як в лікарні був, я ще до кінця не розумів, що таке воно важке. Військовий отримав численні опіки. Аби врятувати хлопців і найбільш уражену праву ногу, дніпровські медики провели 3 операції на кістках і близько 15 пластичних втручань. І це саме той випадок, розповідають фахівці, коли їм вдалося зробити неможливе. Адже за медичними посібниками, за таких глибоких опіків, вони мали б ампутувати кінцівку. За рахунок комбінації мікрохірургічних технік, ортопластичних технік, залучення травматологів, пластичних хірургів та комбустіологів, ми зараз бачимо, що кінцівка збережена, добре постачається. Вона буде на перший час коротше на 8 см, але після реабілітації це і відновлення міцності опорної кістки, її можна буде зрівняти і зробити симетричною. Щоденно дніпровські лікарі мають справу з бійцями, що отримали травми в боях. Діляться, одні з найскладніших уражень людині наносять кумулятивні снаряди, що здатні пробувати навіть броню та бетон. За рахунок ударної сили, ударної волни, опіки наших хлопців, вони поєднуються із ураженнями черевної поражини, ураженнями грудної поражини, переламами, навіть така сила вибуху, що ламаються ребра. Більше половини хлопців вони поєднують опік з осколковим переломом, коли навіть через рану опікову приходиться проводити спиці або ставити апарати стержневі, і це додатково потребує догляду, щоб не було зараження кісток. Але хай би який складний був випадок, медик намагається зробити все, аби врятувати життя пораненого бійця і поставити пацієнта на ноги. З Дніпра Олена Моделюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Так, звичайно, хотілося, мені вже сниться, як я ходжу, але ще трошки.